Ранок добрий, вітаю вас на Інтері. Говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. На сході України внаслідок обстрілів один військовий поранений. Ворог 7 разів відкривав вогонь по позиціях Збройних сил. Під обстріли потрапили наші позиції поблизу Гнутового, Водяного, Кримського та Новолуганського. Там бойовики застосовували великокаліберні кулемети, міномети, стрілецьку та снайперську зброю. Понад 10 мільйонам українських пенсіонерів від 1 березня індексують пенсії. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Найменше підвищення становитиме 100 гривень. У середньому виплати зростуть на 255 гривень. А ось одноразову соціальну допомогу 2400 гривень одержать ті, хто має мінімальну пенсію. Звідки взялась ця сума 2410 гривень, якщо ми візьмемо базову їхню пенсію, а саме 1497 гривень і помножимо на індекс споживчих цін за 2 роки, коли їм пенсія була фактично заморожена, якраз це і складе 2410 гривень. Розмір пенсії став диференційований і залежав лише від 2 показників – розміру страхового стажу і заробітку, з якого сплачувались страхові внески. Україна не братиме участі у Євробаченні-2019. Відмову суспільний мовник пояснив надмірною політизацією відбору. Нагадаю, минулої суботи за результатами голосування глядачів та журі переможницею обрали співачку Маруф, але вона не пристала на умови угоди від національної телерадіокомпанії. В Європейському мовному союзі, який організовує конкурс, заявили, шкодують про відмову, але сподіваються, що надалі Україна братиме участь у Євробаченні. Уперше в Києві створили мапу найстаріших дерев. Понад 50 з них – від 200 до 800 років. Тобто деякі дерева збереглися ще від часів Київської Русі та козацтва. Чи дбають сьогодні про живих свідків історії, розкаже Ольга Клюєва. Ну, привіт, братан. Як живеш? Нормально? Ну, я бачу, що нормально живеш. От цьому дубу більше 500 років. Щоб охопити цього старого велетня, знадобиться щонайменше 5 людей. Утім, могутнього гіганта екологам довелося буквально рятувати від наслідків людської байдужості. Дуб Крістера, названий на честь відомого київського садівника, садиби якого розташовувалась навпроти, був оточений смітниками, які час від часу ще й підпалювали. Тож стовбур історичного дерева значно постраждав. Горів костер, йому обожгло видите, бок. Зараз цей бок замазаний, залечений. Уже никакая тут труха не появляется. Стоит знак, что он заповеданный, уже никто его не срубит. Ще одне легендарне дерево, врятоване волонтерами на київських пагорбах, ось ця липа з чудернацькою майже містичною кроною. Історики стверджують, що її майже 350 років тому посадив видатний київський митрополит, реформатор Петро Могила. Тож дерево назвали на його честь. Багато років липу атакували туристи, щоб зробити фото на її гілі, і цим значно пошкодили крону. Тож дерево довелося оточити високою огорожею. Заборчик сделали, но калитку на замок не закрыли. И все равно народ продолжал залезать. Но я пошел в магазин, купил замок и уже ткань поставил здесь вот его. Теперь уже это дерево находится под полной охраной. Потом мы повесили, специально сделали вот эти знаки, повесили, что нельзя лазать, за что будет административный штраф. Попри зусилля екологів, деякі історичні дерева таки знищили під час забудови центральних районів Києва. Фахівці попереджають, що столиця України стрімко втрачає статус одного з найзеленіших міст Європи. Ще в 70-х роках на одного киянина припадало 24 квадратних метри зелених насаджень. Сьогодні ця цифра зменшилась на третину. Наразі захист історичних дерев залишається справою лише громадських активістів. Ольга Клюєва, Василь Мінавщиков, новини, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 10-річний Іванко з Києва. Лікарі діагностували в хлопчика гостру мієлоїдну лейкемію. За словами медиків, єдиний метод боротьби з цією недугою – трансплантація кісткового мозку. Втім, її вартість для родини Іванка непідйомна. Понад усе, цей активний хлопчик любить грати у футбол та кататися на роликах. А ще в майбутньому хоче займатися боксом. Втім, про ці заняття зараз Іванко може лише мріяти. 3 роки тому лікарі встановили йому діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Тоді Іван мужньо витримав 3 блоки хіміотерапії та пересадження кісткового мозку. Нині ж хвороба повернулася. Ми улетіли в Польщу на пересадку кісткового мозку, генерального донора.
успешно сделали, вернулись, почти 3 года прошло. Нам сказали, у вас упали опять анализы, тромбоциты, лейкоциты, возможно, это рецидив. Про рецидив сім'я Іванка дізналась 2 тижні тому. Зараз хлопчик проходить черговий блок терапії в лікарні. Батьки розповідають, спілкуватись не хоче ані з друзями, ані з рідними. Не хоче навіть розмовляти з мамою. Тобто він замикається і такий неактивний. Час у нас не більше 2 місяців. Тобто 2 місяці – це на час проходження хімії. І потім терміново потрібно робити пересадку. Донора нам підшукали, він є. За словами лікарів, нині хлопчикові знову потрібна трансплантація. Батьки Івана вже домовились з медиками провести її в Польщі. Трансплантація – це єдиний метод боротьби з цим хвилюванням. Сейчас проводится ему противорецидивная терапия. Сейчас нужно достичь ремиссии для того, чтобы дальше провести трансплантацию костного мозга от другого, не родственного, а жаль, идентичного донора. Дуже хочу лікуватися, ходити в школу, гоняти з друзями футбол. Вартість операції – понад 100 тисяч євро. Зібрати таку суму самостійно родина Іванка не в змозі, тому сподівається на допомогу від небайдужих. Допоможіть врятувати життя Івану. Тримайся, ми з тобою. Іванна Ілліна, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Іванкові може кожен. Реквізити банківської картки його батьків ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Людей загинули, ще понад 500 постраждали внаслідок аварії на залізничному вокзалі Каїра. Потяг врізався у платформу, загорілося пальне і спалахнули вагони. Трагедія сталася через сварку машиністів, коли один з них у запалі вийшов із кабіни, не поставивши потяг на гальма. За словами очевидців, з вікон пасажири кричали, що поїзд не можна зупинити. Після аварії міністр транспорту Єгипту подав у відставку. Я сам переніс до Карачаткої близько 20 загиблих. Їхні тіла дуже обгоріли. Здається, в потяга відбовили гальма. Він заїхав на станцію на всій швидкості і ударився об бруківку. Машиніст мав би перед цим сповільнити хід, але певно не вдалося. В Іспанії – +27, у Франції – +26, у Британії, Німеччині та Брюсселі – +21. Такі рекордні лютневі температури фіксують у Європі. Що спричинило аномальне тепло і чи затримається воно надовго, дізнавалася Світлана Чернецька. Зима в Західній Європі закінчилася передчасно. Лютий тут відзначився рекордними +20 і вище. На обідню перерву в Брюсселі усі виходять у парки. Останні кілька днів тут сонячно та по-літньому тепло. Мене така погода дещо бентежить. Це ж не природно, щоб у лютому було так спекотно. Але справді всі тішаться. З іншого боку, я родом із Греції, а там зараз сніжить. Усе перекинулося з ніг на голову. Під нетипово теплим зимовим сонцем ніжаться в Іспанії, Португалії, Франції та навіть Німеччині. У Британії зафіксували рекорд. Ще ніколи в країні у лютому не було температури вищої за +20. Тут теж усі сквери заповнені людьми. Знані своєю холодостійкістю, британці вже засмагають з голими торсами. А туристи приємно здивовані застати Лондон не дощовим і туманним. Ми вирішили не йти сьогодні до музеїв, а залишитися на дворі, насолодитися погодою. Ми вже побували у Гайд-парку та ось Сейнт-Джеймс-парку. Отримали неабияке задоволення. Аномальне тепло до Європи приніс субтропічний антициклон із північно-західної Африки. Повітря вдень прогрівається до квітневих температур. Навіть на гірськолижних курортах туристи насолоджуються морозивом. Рекордна спека не затримається в Європі надовго. Уже найближчими днями посилиться вплив циклону, небо вкриється хмарами, очікується вітер із дощем. Утім, температура повітря все одно буде далеко не зимовою. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу Інтер. Нехай вам буде тепло на серці, незалежно від погоди на дворі. За свіжою порцією інформації зазирніть до нас о 8:00. Дякую, що ви з нами.